Серед волонтерів – один з гравців футбольного клубу «Нива Тернопіль» Максим Стельмащук. Хлопець розповідає, допомагають підготувати м'ясо для тушонок. Зараз ми займаємося волонтерством, тільки і без футболу, без тренувань, без того всього, що ми весь час займалися. Ну, щодня ми ріжемо десь 100-150 кур, як мінімум. Наші хлопці теж приходять, ріжемо, допомагаємо жінкам на кухні. Закручуємо банки їм, допомагаємо баняки носити. Щось таке, щось тяжке, така чоловіча робота. Щодня футболісти разом з іншими волонтерами виготовляють близько 300 банок м'ясних консервів, розповідає директор футбольного клубу Андрій Тихий. Почали ми з напівфабрикатів, вареники, пиріжки, ось таке. Зараз перейшли вже на виготовлення таких тушонок, паштетів, каш з м'ясом. І можу вам показати вже такі готові наші вироби – це м'ясна каша, де ми розмістили такий наш логотип нашої команди. І всім відоме гасло «Борітеся, поборете, вам Бог допомагає». Волонтерка Тетяна Малик розповідає, варять тушонку в цеху, який тимчасово розгорнули на одному із підприємств Тернополя. Щодня, каже, до справи долучається близько 10 людей. Ми стараємося готувати по-домашньому, щоб їм було приємно, щоб про них пам'ятають. Стараємося, щоб відчували тепло домівки. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.